В рамках обласної акції «Народження у вишиванках» кожна мама новонародженого у Покровському перинатальному центрі отримала приємні подарунки. «Вишиваю волю, вишиваю долю». Працівники закладів культури взяли до рук голки та нитки і долучились до мистецького заходу, приуроченого Дню вишиванки. Готуй санчата влітку. Затверджено положення про надання деревини мешканцям Покровської громади на наступний зимовий період. Хто і за яких умов отримає таку допомогу, розкажемо за кілька хвилин. Шампуні, спідня білизна, капці та інші корисні речі. Благодійний фонд «Люкрейн» передав до Покровського евакуаційного пункту чергову партію допомоги. Перш за все, має бути бажання самої людини змінюватись. У відділі пробації, що обслуговує колишній Добропільський район, на перевихованні перебувають 144 засуджених. Демонстрували креативний підхід до будь-якої справи та організаторські вміння. До Дня сім'ї у Лисівці для дітей та їхніх батьків провели родинне свято. Доброго дня, вітаємо вас. Дякую, зі святом. Хочу привітати зі святом вишиванки нашого коду нації. Від Донецької обласної військової адміністрації, від керівника. Це акція вже приходить декілька років поспіль, тому дуже класні подарунки. До породіль Покровського перинатального центру у День вишиванки завітали гості. І не з порожніми руками, а з подарунками, підготовленими в рамках обласної акції «Народжені у вишиванках». Бажаю вам від імені і ОВА, обласної військової адміністрації, від імені району і Покровської громади міцного здоров'я, терпіння, наснаги, скоріше виростайте, не зупиняйтесь на цьому. Здоров'я, здоров'я вам. На випуску дивіться дуже. Це така вишиваночка, бачите? Бачимо, так. А от, юбочка тут є. Навіть лялька мотанка, це як да, берегиня. Маленька Єва народилася 9 травня з вагою 3 кілограми 900 грамів. Мама Аліна, мешканка Селидового, задоволена, що народжувала донечку саме в Покровському перинатальному центрі. Приємно вражена ставленням медперсоналу і наданими послугами. А сьогоднішні подарунки стали ще одним гарним сюрпризом. Дуже задоволені, дуже мили. Я перший раз бачила таку маленьку вишиванку. Сподіваємося, що на випуску будемо вже в національному традиційному костюмі. І надалі будемо прививати донечці любов до культури, традицій українського народу, тому що це дуже важливо, особливо в наш нелегкий час, тому будемо намагатися, все буде добре. Гості навідалися до кожної палати і вручили подарункові набори мамам 11 хлопчиків і дівчаток. В рамках акції «Народжені у вишиванці» кожна мама новонародженого отримала костюмчики з вишитими сорочечками, вітальну листівку, дитячу книгу та купу інших милих речей. Дівчатка отримали костюмчики з вишиваночками та рожевими спідничками, а хлопчики – сорочки та шаровари. Подарунки підготувала облдержадміністрація разом з українським розмовним клубом «Файно». Ця акція проводиться в Донецькій області уже 8 років поспіль. Володимир Замотаєв зазначає, на жаль, під час військового стану ми не святкуємо, а просто відзначаємо такий символічний для всіх українців День вишиванки. Це багатство поколінь, передача з покоління в покоління, міфічних символів, які передаються як ген-код українця справжнього. Всім бажаю українцям цього дня єдності, миру, злагоди. Разом йдемо до перемоги, обов'язково перемога за нами. Сергій Добряк підкреслює, вишиванки – це справжнє культурне надбання. І вручати їх маленьким українцям і україночкам – приємна справа, адже так хочеться, аби ці дітки разом зі своїми батьками жили під мирним небом нашої сміливої країни. Ці вишивані сорочки – це переможний код українців, в тому числі і в цій великій війні проти рашистів. Тому щиро дякуємо всім, хто долучився до цієї акції, щиро дякуємо Донецькій обласній адміністрації, ще раз повторю, «Геофайно» за такі чудові подарунки. Ще хотів би сказати, що у нас в Покровській громаді дівчаток більше народилось, ніж хлопчиків, але козачки теж є. Такі ж подарунки з нагоди Дня вишиванки отримують і інші малята Донеччини. Всього за 8 років в рамках цієї акції свої перші вишиванки отримали майже 2,5 тисячі маленьких українців.
Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки. Міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. На столі роздруковані орнаменти та всі необхідні для роботи матеріали. Кілька хвилин і працівниці закладів культури Покровської громади беруться до творчої справи. У рамках обласної мистецької акції «Вишиваю волю, вишиваю долю». Коли хочеться заспокоїти свою душу у такий тяжкий час, завжди беру голку в руки і вишиваю. Це заспокоює, надає настрою. Вишивають не просто красиві візерунки, а символічні. Саме такі можна побачити і на банері. У кожному з цих орнаментів закодовані особливі слова. А саме «Воля, доля, Донеччина». І їх намагаються відтворити власноруч. Взагалі, це одна із найулюбленіших моїх справ. Я ще навчилася вишивати у школі, ще у 7 класі. Вчителька нам дуже добре розповідала, вона нам розказувала, як правильно вишивати. Це вже пройшло багато років, але я все пам'ятаю. І ще в мене, звичайно, є мрія вишити власну сорочку, щоб потім передати її своїм нащадкам, своїм дітям. По-справжньому насолоджується процесом і директорка Гришинського центру культури та дозвілля. Каже, такі заходи точно згуртовують та зближують. З самого дитинства бабуся навчала вишивати і хрестиком, і гладдю. Мені це не подобалося в дитинстві, але сьогоднішній день, от в це свято, це дуже приємно і так повертає в ті часи. Руки пам'ятають, хочеться це робити. Навіть прийшла думка, чи не зайнятися цим якось найбільш професійно. Аби робота йшла швидше та веселіше, вишивали не мовчки. Одна одній підказували, жартували та допомагали тим, у кого щось не виходило. Але ще більшу атмосфери дійству, звичайно, додали українські пісні. Не питай, де була я, проснеться матінко моя. Кожен регіон України має свої унікальні звичаї, які пов'язані з орнаментом на вишиванці. Найдавнішими вважають геометричні візерунки – ромби, зигзаги, кола, хвилясті лінії. Саме на Донеччині полюбляли поєднання червоно-чорного кольорів на білому світлому тлі. Надавали перевагу рослинним мотивам, пишним квітам та деревам. День вишиванки щороку нам приносить надзвичайно позитивні емоції. Всі дуже гарні, всі в вишитих сорочках, і кожен з нас розуміє, що ми дотичні до цього виду мистецтва, адже воно йде глибоко в наше коріння. Вірше, южмі, так мі було, южмі, так мі було, як я любила, юж мі так мі було, юж мі так мі було, як я любив. Не зміг оминути увагою захід і представник цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» В'ячеслав Петровський. Уважно спостерігає за процесом та розглядає вже майже готові візерунки. Що дівчата виходить, то вас. Бачите, яка краса. Це у вас, Донеччина, да? У нас Донеччина, так. Да. Дуже приємно, що застав тут за роботою і споглядати за дівчатами, які роблять, вишивають, і це мене дуже вразило і надихнуло. На мій погляд, це дійсно, це код нації, це рішучість, це ідентичність, в першу чергу. Це говорить про те, що я українець. День вишиванки відзначають з 2006 року у кожен 3-4 травня. Ця річ не лише прикраса, а й оберіг, що символізує нерозривну єдність багатьох поколінь. А сорочка мами набіла, біла, а сорочка мами на серцю мила, а сорочка мами на зі. Пригортаю.
Аби взимку було тепло, готуй санчата з літа. 29 квітня затверджено положення про надання деревини мешканцям громади на наступний зимовий період. Заступниця начальника УСЗН Олена Павленко розповідає, яка категорія громадян має на це право. Значить, допомога у вигляді дров буде надаватися сім'ям, які мають житлові приміщення, які опалюються деревиною паленою. Якщо будинок відключений від газопостачання або централізованого постачання, то такі особи, які там проживають, також можуть претендувати на деревину палену. Якщо є альтернативне опалення, окрім деревини, то такому домогосподарству деревина паленна не надається. Деревина надаватиметься мешканцям громади безоплатно за рахунок коштів місцевого бюджету. Але право на отримання такої допомоги мають окремі категорії громадян. Деревина палена безкоштовно надається учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни за умови пред'явлення цих посвідчень, сім'ям загиблих або померлих, тих, хто захищав батьківщину захисниками захисниць України, особам з інвалідністю першої чи другої групи за умови пред'явлення довідки МСЕК, особам похилого віку 75 років і старше, але ж за умови, якщо в складі сім'ї є лише непрацездатні особи. Тобто такі сім'ї теж можуть претендувати на безкоштовне отримання деревини. Тим сім'ям, яким призначена допомога одиноким матерям. Також можуть безкоштовно отримати деревину багатодітні сім'ї і ті, у кого власний житловий будинок пошкоджений внаслідок обстрілу, але є придатним для подальшої експлуатації, що підтверджено відповідним актом. Документи приймаються в управлінні соціального захисту за графіком, який працює, і в старостатах. У нас є графік роботи мобільного офісу, щоденно у нас виїзні прийоми ведуться в старостатах, і там люди можуть звертатися для зручності, будь ласка. Деревина надається в об'ємі 3 складометри. В окремих випадках ця кількість може коригуватися рішенням комісії. Така допомога надається раз на рік. Чергова підтримка від надійних партнерів громади. Цього разу 1000 наборів особистої гігієни передав до Покровського евакуаційного пункту Міжнародний благодійний фонд «Люкрейн». Внутрішньо переміщеним особам, які нині перебувають у шелтері, такі речі першої необхідності точно не завадять. Всередині цього набору знаходяться шампунь, гель для душу, зубна щітка, паста, резинові гумові капці, щоб їм, звичайно, було комфортно. І ми дуже сподіваємось, що ці набори вони будуть в нагоді для кожного. Також у пакунку – мило, грибінець, спідня білизна. Укомплектовані набори окремо – для чоловіків та для жінок. Привезли їх порівну. Світлана Савченко, представниця шелтеру, каже, від початку повномасштабного вторгнення Покровськ дійсно став евакуаційним хабом усієї області. Тут щосили і досі намагаються створювати умови для тих, кому треба набратися сил, перепочити і їхати далі. Дякую Міжнародному благодійному фонду «Люкрейн», які відгукнулися на наше прохання допомогти людям, яких вивозять з гарячих точок. У нас є люди з Авдіївського напрямку, з Ясинуватої, з Очеретина, з Мар'їнського району. Юрій Коберник – один з тих, хто нині перебуває в евакуаційному пункті. Минулого місяця він виїхав з Красногорівки. Розповідає, від його домівки вже нічого й не залишилося. 4 снаряди, там все згоріло. Весь двір, все, що було, все згоріло. Документи, все. Все буде добре. Всі живі, слава Богу. Дуже добре. Відношення, дівчата добрі. Адміністрація добра. Керівництво Покровської міської військової адміністрації переконане, саме такі скоординовані дії влади та благодійників допомагають підтримувати добробут і затишок. Відвідувачі дійсно почувають себе тут, якщо не як вдома, то досить приємно та зручно. Ми все робимо для того, щоб людям було в нас комфортно. Ми можемо їм і попрати, і висушити, посушити всю білизну. У нас люди можуть перебувати від потяга до потяга, тобто 8 днів. Ми розуміємо, що людям треба зробити якісь ще довідки, тому ми людям йдемо на зустріч. І люди можуть у нас перебувати не нормований час.
Безліч українців нині вимушені залишати рідні домівки, часом не встигаючи і речі забрати. Тому подібна підтримка від благодійників залишається на часі. З 2015 року в Україні працює служба пробації. Це система наглядових та соціально-виховних заходів, які ресоціалізують засуджену особу. У відділі пробації, що обслуговує колишній Добропільський район, сьогодні на обліку 144 засуджених. Здебільшого це ті, хто має випробувальний термін. Більше за все це крадіжка, це злочини, які у сфері обігу наркотичних речовин, дорожньо-транспортні пригоди, шахрайство, а також є за ухилення від мобілізації. Є навіть такі, що у нас злочини, які є умисел, людина з умисним наміром пішла вчинила, а є ж такі з необережності. Перевиховати засудженого або правопорушника інспекторам пробації допомагають міські ради, старостати, центр зайнятості, медичні та інші установи. Але перш за все має бути бажання самої людини змінюватись, і над цим теж працюють. Це проведення яких соціально-виховних бесід. Оскільки я розповіла засудженій особі, що так не можна, наприклад. Потім я можу перенаправити до громадської організації. З ним ще більш детально поговорити. Оскільки громадські організації, вони мають здебільшого свій як поглиблений вплив на засуджених. Ми, може, поверхнево, вони, може, розповідають та розкажуть, чим може обернутися його подальші дії. А центри соціальних служб, у них є психологи також, які можуть робити з такими особами. Для держави пробація має економічний ефект. Утримання людини у місцях позбавлення волі набагато дорожче, ніж перебування на пробації. Залишаючись у суспільстві, особа працює та сплачує податки. І, як зазначає Валентина Борискова, якщо раніше роботодавці засуджених взагалі не розглядали, то зараз ситуація змінилась. Вони йдуть на всіх правах, як і особи, які не мають судимості. Зазвичай, якщо судимість пов'язана з крадіжкою, то роботодавець ще може, знаєте, як ото, подивитися на власний розсуд. Але ці особи працюють, виховують дітей, волонтерять наразі та живуть повноцінним життям. Пані Валентина каже, що для засуджених інспектор пробації – як мама, тато, брат і сестра в одній особі. Адже інспектори здійснюють регулярний контроль над ними і паралельно допомагають вирішувати нагальні питання цих осіб. Доброго дня. Доброго дня. Це служба пробації, Валентина Андріївна телефонує. Ага. Добре. Як в тебе справи? Слава Богу, живий. А які відносини в родині? Чи є випадки домашнього насильства? Тобто, готую я когось чи ні? Ні. Ні. Ні, я не мене. Через службу проходить багато історій, і доволі часто вони мають щасливе завершення. Особа була у нас перебувала на обліку жіночої статі, і мала трохи погану звичку. Ми її помістили у реабілітаційний центр. Вона там виправилась, але не лише виправилась, вона знайшла своє кохання. Вони одружились там, і вони, це ще було до військових дій, вони переїжджали навіть у інше місто, щоб будувати також реабілітаційний центр і бути наставником уже в ньому. Позитивну тенденцію підтверджує і статистика. У довоєнні роки повторно потрапляли на облік служби не більше 15%. Інші все ж таки прагнуть перегорнути цю сторінку свого життя. Найголовніше в житті людини – родина. Сім'я – це те, що дає підтримку та тепло. Це місце, де відчуваєш себе в комфортній безпеці. Це точно знають в Лисівці, де провели родинне свято для дітей і батьків. Запрошували ми наших місцевих дітлахів і їхніх батьків. По можливості, хто зміг, той прийшов. Присутні об'єднались у дві команди – дітей старшого віку та молодшого. В командах було приблизно порівну. Команда «Міньйона» і «Киця» приступили до першого завдання. Такі шарики, на олівці. Вам треба намалювати вашу велику родину. А музику. Хто швидше намалює, той переможе.
І команди старались, малювали як могли і що могли. Свій креативний підхід до будь-якої справи і організаторські вміння одразу продемонструвала голова команди «Міньйони» Вероніка. Малювали чоловічків, які показують членів нашої родини, наших найрідніших. Ну там вас так дуже багато їх було. Так, тому що ми любимо усі свою рідню, і ми допомагали один одному намалювати саме своїх, тих, заради кого ми живемо. А потім було безліч спортивних змагань, де знов таки вміння правильно розставляти пріоритети і чергувати сильних зі слабкими знадобилось всім. Поки діти змагались, дорослі готували їм пиріжки, бо так задумано. Спочатку конкурси, а потім чаювання зі смачненьким. Смажити їх взялась пані Любов, донька якої в цей час змагалась у залі. Дома ми як робимо? Пиріжки, пончики, да, зазвичай бувають. Ну, ось тому, мабуть. В селі, де всі у всіх на виду, де тобі довіряють, бо знають, з якої ти родини, сім'я – це традиції та повага, це те, що допомагає розвиватися та ставати кращими. Людина – це найцінніше, що є з кожної людини. Це мама, і тата, і бабушка, і дідусь, дітки. Бажаю вашим родинам міцного здоров'я. Бажаю, щоб в ваших родинах було взаєморозуміння. Щоб дітки слухались дорослих, а дорослі прислухалися до діток. До останнього конкурсу дві команди прийшли з рівною кількістю перемог, але фініш довів – команда «Міньйони» сильніша. Потім трошки позмагались і матусі, яким запропонували із зав'язаними очима знайти своїх дітей. Впорались всі, наостанок записали свої побажання на хмаринці бажань і приступили таки до чаювання та смакування гарячими пиріжками.